Петицію про начебто неякісну реконструкцію Замостянської, звичайно, прочитав директор підприємства, яке і виконувало роботи. Каже, такі звинувачення його не просто обурюють, а ображають. Багато проєктів зробили в місті, за містом. У нас хороша репутація. І, скажімо, ми боліємо за кожен свій об'єкт, за кожну свою роботу. Саме воно для нас це якість. Але скаржник Рожков, схоже, ніякої якості і не шукав, а навпаки, акцентував увагу тільки на зраді, яку то тут, то там виявив на Замостянській. Асфальтне покриття правої проїзної частини нижче рівня лівої. Але що для одних в петиціях проблема, для фахівців – довгі ночі роздумів про те, як не витрачати марно гроші міста. От, наприклад, проїжджа частина різна, бо це так званий чорновий асфальт. Мінялася фекальна каналізація. Так мінялася каналізація, у нас було побоювання, що будуть великі просадки в новому дорожньому полотні. Хоча ми його уплотняли, проливали. Але така загроза існувала і існує. За зиму показало, що декілька місцях і просіло воно. Ми його там поправили. А на весну ми положимо верхній шар, і воно буде ідеально рівно. Про тротуарну плитку знають, але розводять руками. Була нова, допоки водії не почали нахабно порушувати правила і по новій плиточці їздити, як по дорозі. Одну таку леді «мені треба» ми зустрічаємо під час інспекції. Щойно заїхали через зупинку громадського транспорту. Так. Там плитка не пристосована для того, щоб по ній їздили автомобілі, це для пішоходів. Я просто не знала, я виїжджаю. Саме через таке «не знала» плитка і потріскалась. До прикладу, на зупинці навпроти, куди транспорт не заїжджає, вона в ідеальному стані. Аби від автомобілістів вберегти ще й пішохідні переходи, їх загородили стовпчиками. Були вимушені їх встановити взимку навіть, не очікуючи сприятливих погодних умов, тому що водії ігнорували правила дорожнього руху, рухалися по пішохідних переходах і переїжджали безпосередньо через пішохідні зони і пандуси. Щодо нарікань на нові бордюри, у підрядника аргумент не посперечаєшся. Сьогодні нові бордюри, завтра мінус зупинка для людей з інвалідністю. Якби сьогодні робити такі бордюри, вони дуже були б дорогі. Призвело до великого здорожчання цього проєкту. А тим більше ці бордюри, я не бачу, чого їх міняти, чого їх викидати. Так вони доброї якості і простояли живору ще тисячу років. Лавочки на вулиці Замостянській осучаснили USB-входами. Дуже зручно. Приміром, у вас сідає батарея в телефоні, а ви чекаєте на терміновий дзвінок. То, маючи при собі ось такий кабель, можна його увімкнути і просто неба зарядити свій гаджет. Якщо ж кабеля із собою немає, можна зарядити телефон за допомогою безіндукційної зарядки, ось так поклавши його на це місце. Але пану Рожкову і тут не догодили. 26 лавочок із понад сотнею USB-входів для нього виявилось замало. Пропіарені лавки з USB-зарядками тільки на початку та в кінці алеї. Є лавочки як одинарні, так і подвійні. Проводилися дослідження, де більше скупчення людей. І там було прийнято рішення встановити подвійні лавочки із зарядками. Біля зупинок, біля лікарні, біля ЗАГСу. Тобто, де більше скупчення людей. Та й за ті побоювання. На проспекті Космонавтів не раз USB-зарядки видирали немов варвари. І хто винен? Правильно, вони серед нас. Вже й не кажучи про газони, які нещодавно топчуть самі ж пішоходи, яким дуже потрібно йти саме цим шляхом. Це ненормально. Це говорить про невихованість наших людей і такий у нас менталітет. Нам ще трошки далеко до того, щоб вони тут не ходили. Люди із жахом згадують, якою була вулиця до реконструкції. Кажуть, зараз небо і земля. Бачите, яку дорожку хорошу нам зробили. Все таке, лавочки. Будемо відпочивати на лавочках. Нам подобається. Дуже гарно зараз. Взагалі Вінниця процвітає, Вінниця стає кращою, Вінниця розвивається. Та незважаючи на такі закиди від невдоволених жителів, підрядники все одно із запалом найближчим часом приступлять до продовження реконструкції Замостянської. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський. Новини. Телеканал «Віта».